сподіваюся, що ви вже прокинулися і долучаєтеся до нашого інформаційного ранку. Ні Порошенко, ні Зеленський не зверталися до ЦВК з проханням змінити правила проведення дебатів. Про це вчора сказала голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Вона зауважила, що постанова відповідає міжнародним вимогам і змінювати її немає потреби. Чи готові кандидати в президенти до дебатів на Суспільному і за якими принципами вони мають відбутися, з'ясовувала Дар'я Коваль. Дебати мають відбуватися в приміщенні Суспільного мовника. Про це йдеться в постанові Центральної виборчої комісії. Учора представник штабу Володимира Зеленського сказав, що штаб звертатиметься до ЦВК з проханням змінити цю постанову, адже в законі про вибори не названо місце. Жоден з штабів не звертався до Центральної виборчої комісії ні в якому вигляді, ні письмово, ні усно. Не було таких звернень. У штабі Зеленського не пояснили, чому передумали звертатися. За словами представника штабу Зеленського Данила Гетманцева, Володимир Зеленський пропонує зустріч 19 квітня в НСК Олімпійський. Ми відмовилися вже, ні, ми не прийдемо, ми не розуміємо, чому 14-го, чому не 13-го, чому не 12-го, тобто взагалі чому так. Петро Порошенко згоден на стадіон, але 14 квітня, оскільки 19-го, згідно закону, мають відбуватися офіційні дебати на Суспільному. Порошенко зможе прийти 19 квітня і на НСК Олімпійський. Але тільки в той час, який він буде вільний, Порошенко прийде на дебати 19 квітня, тому що того вимагає закон. В законі не написано приходити на стадіон. Норма закону передбачає участь в дебатах на Суспільному телебаченні. У ЦВК пояснюють, усе, що буде проходити поза студією Суспільного і не за державні гроші, це не дебати, а політична агітація. Змінювати ж свою постанову ЦВК наміру немає. Це проведена їх незаангажованою кампанією. Ми маємо Суспільного мовника, який відповідає за їх проведену і організаційну структуру. Вони мають бути вседоступними. Це означає, що всі телерадіокомпанії мають мати доступ до сигналу, за яким проводяться ці теледебати в студії. Далі, вони мають мати чітку структуру. Це означає таймінг, вступне слово, заключне слово, таймінг на питання та відповідь. Суспільне готове до проведення дебатів, каже продюсер просвітницького напрямку на Суспільному Тетяна Кисельчук. Дороблюємо, власне, моушн дизайн там перероблюємо, думаємо, яких ми експертів запросимо, щоб нас ніхто не звинуватив в тому, що більша частина аудиторії за Порошенка, чи більша аудиторія частина за Зеленського. Потім треба, щоб аудиторія була гендерно рівна. За словами голови правління Національної суспільної телерадіокомпанії Зураба Ласань, якщо прийде тільки один кандидат, йому віддадуть ефірний час конкурента. Якщо ж не з'явиться жоден, глядачі побачать на екрані таке. В той час буде бігучий рядок, в якому буде, знов-таки, згідно з цією постановою, прямо такі слова «перепрошуємо, кандидат такий-то не з'явився на дебат». 205 днів до завершення ери жетонів у київському метро. Далі будуть тільки електронні засоби оплати. Як пасажирам сплатити за проїзд після виведення жетонів з обігу, розповість Ангеліна Равіцька. Сплатити проїзд метро жетоном можна до 30 жовтня 2019 року. Далі тільки електронні засоби оплати. Це картка киянина, проїзний, є квиток, банківська картка метро та одноразовий QR-квиток. Місто створює автоматизовану систему оплати проїзду. Якщо раніше в київському метрополітені є своя система оплати проїзду, в наземному транспорті є своя, то зараз, за прикладом європейських міст, є розуміння, що повинна бути одна загальна система оплати і обліку пасажиропотоку. Для того, щоб в перспективі мати можливість і формувати транспортні потоки, в тому числі і так бачити, де є перенавантаження, де можна додати якихось маршрутів наземного транспорту до підземного, ну і відповідно так само формувати і тарифну політику, і дивитися за пасажиропотоком. Для тих, хто хоче залишитись жетоном, а є й такі, які нам пишуть, що будуть жетоном до останнього, сходити до нас в музей, сфотографуватися з таким ось золотим жетоном, пасажири трошки повідгризали вже собі на пам'ять, пробували, напевне, на зуб, або сфотографуватися в кольє з перших жетонів, які ходили в метрополітені, яких вже немає в обігу. Киянка Наталя на метро їздить щодня. Вже 2 роки користується карткою метрополітену. У мене їх декілька, по різних кишенях вони можуть бути, тому що буває, забуваєш. Користуюся нею, бо це зручніше набагато. Я не стою у чергах для покупки
покупки жетонів, і так виходить дешевше. Якщо я сплачую одразу багато поїздок, то це дешевше, ніж 8 гривень. По 6,50 тут я купила щойно. Володимир їздить у метро 3-4 рази на тиждень. Оплачує проїзд жетонами. Каже, так для нього зручніше. Про те, що їх не буде з 1 листопада, не знав. Не придбаю картку, тому що якби в неї термін. Жалко, невикористані поїздки. Так як є проїзні, які не використовують, бо ними мало користуються, а гроші все одно платяться. Я думаю, якийсь альтернативний варіант запропонують, щоб було для рідких користувачів метро. На заміну пластиковому жетону київський метрополітен вводить разовий квиток з QR-кодом. Зараз його можна придбати лише в автоматі на станції Кловська. Він буде продаватися в кожній касі. Зараз ви можете подивитися на станції Кловська, де ви в автоматі купуєте такий квиток, прикладаєте, сканується штрих-код і ви знову ж таки проходите так само, як і проходите за карткою. На сьогодні в обігу 1,5 мільйона жетонів. Користуються ними 27% пасажирів метро, каже Наталія Макогон. У листопаді жетон не спишуть. Як їх утилізують, вирішить Київрада. Ангеліна Ревіцька, Євген Рожко. Новини Київщини. Від учора у Києві після зимової перерви відновили тест системи прокату велосипедів «Байкшерінг». Велосипеди можна буде орендувати у 33 локаціях. Одна з них, її бачите зараз на відео, на вулиці Дегтярівській, 51. Ініціатор проекту – Олексій Кушка. Він і розповів, скільки ж коштує взяти велосипед на прокат. Для того, щоб взяти велосипед на прокат, потрібно завантажити додаток, в додатку зареєструватися, отримати пін-код свій, потім підійти до велосипеда, розблокувати попередньо, вибравши там абонемент, який ви бажаєте, яким користуватися, і на акаунт закинути трошки грошей. У вас має бути встановлений додаток NextBike, далі у вас є така кнопочка Rent Bike, потрібно зісканувати QR-код, який розташований позаду велосипеда. Зараз дозволити камери читати. Ось QR-код, який потрібно скачати. І просить вас підтвердити, що ви бажаєте дійсно зробити оренду. Ось задній важіль замка відмикнув. Все, можна користуватися, велосипед можна зняти з підніжки і кататися. Ціна прокату за півгодини 30 гривень. Якщо у вас є місячний абонемент або сезонний, то перші 30 хвилин безкоштовно кожної поїздки, а потім по 30 гривень тарифікується кожна півгодини. Можна від станції до станції ставити велосипед по 30 хвилин кататися безкоштовно. Нагадаємо, тест сервісу оренди велосипедів «Байкшерінг» стартував в Києві у серпні 2018-го. Як раніше розповідав заступник голови Київської міськдержадміністрації Микола Поворозник, за умовами конкурсу, крім існуючих локацій прокату, інвестор має створити у Києві ще 231 пункт прокату, де буде 2000 велосипедів із GPS-трекерами та смарт-замками. Що ж, весняного всім настрою бажаю і дякуємо, що ви з нами. Далі продовження Київського ранку. На вас вже мої колеги чекають. Я на вас чекатиму тут завтра о 7:30.